Я би це питання розділив на дві частини. Перша частина – це про те, що вакцина погано впливає на імунітет. Це не відповідає дійсності. І я так само зустрічав на практиці багато випадків, коли навіть медичні працівники кажуть, що коли високий титр антитіл і зробити вакцинацію, то невідомо, як це відобразиться на імунітеті, як це вплине, тому що і так напружений імунітет типу. Насправді це не так. І додаткова вакцинація не призведе до стрімкого збільшення титру антитіл, а наявний на сьогоднішній день титр антитіл не буде якимось конфліктом до вакцинації. Тому незалежно від того, як я вже казав, який титр антитіл, вакцинуватися потрібно. Це перше. Стосовно того, що вакциновані починають хворіти, ну це не є секрет, що після вакцинації можна захворіти, як і після вакцинації проти будь-якої вакцинокерованої інфекції. І вакцинація – це не 100% захист, це підвищення рівню захисту. У медицині завжди йде мова про статистику, про ймовірність. І людина, яка не вакцинована, умовно має ймовірність того, що вона не захворіє при контакті з коронавірусною хворобою 10%, то вакцинована людина має 95-98%, якщо прийшла повний курс вакцинації, залежно від вакцини. Тому завжди йде мова про статистику і про ймовірності. І знову ж таки підкреслюю, що пройшовши курс вакцинації, ви знижуєте ризик ймовірності захворіти на коронавірусну хворобу, але майже у всіх вакцинах, у інструкціях пише, що навіть якщо людина після повного курсу вакцинації хворіє, то ймовірність важкого перебігу майже корелює з нулем.